І собі згадую, що був час, коли він теж так само один священник пише, що ви зробили з першого причастя? Я думаю, що я там зробив. Також того, щоб Господь їх тримав у своїй опіці, для хресних, для дідусів і бабусів, всіх рідних близьких. Бо якщо наша дитина щаслива, здорова і Божа, то і ми будемо мати мир і спокій і радість. Всім вам многоє, многоє і благоє Бога. Твоє серце було
відкрити для нього, а маючи Ісуса в серці, ти осягнула бажаючих і найзаповітніших вершин у своєму житті. Нехай Ісус, який загостив до твого серденька, зігріє тебе ласкою, любов'ю і добротою. Лесю Михайлівну. Щиро дякуємо Лесі Михайлівні за її працю. Я думаю, що це від щирого серця було написано, тому що ваша внучка також вчиться. І коли ми, навіть вчителі чи хтось священник, маємо своїх дітей, нам це є дуже і дуже близько, ці речі. І ми стараємося тоді ще більше вложити в душу всіх дітей. Тому нехай Господь благословить вас від імені матерів, імене, хресних і всіх рідних і близьких. Бажаємо вам здоров'я, терпеливості, любові, вірності Господу Богу і довгих і многих життя, намноження і благодаря Богу. Сьогодні день святковий є для нас,
Ой, яке то нині свято, ой, яка то радість їм, серці втіхи та багато, бо Ісус живе у нім. Ти колись терпів, Ісусе, богатирки не мав, а сьогодні за притулок я сутенько тобі дав. Цю хатинку маленьку я гавненько прикосив, що від нині і до віку ти у ній Ісус. Чого грав?